Юрія Кравченка, які в нього мотиви були наказувати вбивати Георгія Ленинградця? Я думаю, це нісенітниць. Мотивів в нього ніяких не могло бути. І я переконаний, що він такого наказу ні при яких обставин не дав би. І не давав. Тоді яким чином? Обвинувачення генеральної слідчі? Хай слідство розбирається, я думаю, що вони все-таки висновок зроблять правильний. Я правильний з точки зору детально, бо 10 років розслідувати. За 10 років можна істину добратися. Я весь час же наголошую, я хочу знати тільки одне істину. Ще одне запитання. Скажіть, от, ну, щоб поставити крапки на «ди», можливо, ну, багато лунало там, на вашу адресу різних там, припущень, обвинувачень. Можливо, варто було б сходити в Генпрокуратуру, взяти пана Лифвина, взяти Пукача, сісти всім за круглим столом. Я тиждень тому назад був в прокуратурі. Угу. Тиждень тому назад 3,5 години ще раз був. А чому мені зустрічати з Пукачем, якщо я в очі ніколи не бачив? Скажіть, будь ласка. А якщо б слідству було потрібно зі мною зустрітись з точки зору Пукача, будь ласка, я не заперечую. А Володимир Михайлович, він же зустрічався з Пукачем, чи як це сказати, це не зустріч, а трошки іншими словами зветься. Так що все це відбувалося. То прокуратуру ще вважаєте не рано ставити в цій справі? Я думаю, що це так. Я весь час з першого дня задавав питання собі і задавав питання суспільству, в тому числі журналістам. А кому це вигідно? От якщо б у нас в Україні відповіли на це питання, я думаю, що ми б вже давно розібрались. Ви знаєте відповідь на це запитання? Ні, я не знаю. Я не знаю. Я можу робити передпосилки всілякі, вони в мені є, але я не можу вести себе так, бо повинно дати відповідь тільки одне – слідство. І тим більше, бачите, вже третій президент, при трьох президентах. Я ж не думаю, що хтось в Україні думає, що Ющенко, коли прийшов президента, він не був зацікавлений. Я не думаю, з точки зору Віктора Федоровича сьогодні, бо це питання таке не суто українське, він не зацікавлений цьому і не пропонує нашим слідчим дати відповідь таку, щоб не було більше питань цього. Але я хочу вам нагадати світові. Є такі питання, які до цього часу не дають відповіді. Я маю на увазі Сполучені Штати Америки, я маю на увазі Швеції. Ми бачимо багато прикладів по Росії і так далі. Але якщо не було дійсно ніяких вказівок, я думаю, що Пукача роль, якщо він чесний, відвертий, був чи буде перед слідством, то вона повинна дати відповідь на багато проблем, які дійсно в цьому плані є. Я сьогодні не буду казати про це. Він повинен багато розкрити всього, що... Але Україна має здригнутися? Але є від чого здригатися Україні? Я думаю, що нема. Я знаю, що Кравченко ніколи не спілкувався в своєму міністерстві нижче, ніж замміністр. Ніколи. Я і пресу сьогоднішню знаю на протязі зі. І так знаю Кравченка. Він настільки був про себе, як кажуть, вона себе дуже високе мнення, дуже, що не допускав до себе нижче. Він не був заступником міністра ніколи. Він просто був начальник управління, начальник управління в міністерстві, знаєте скільки? Більше, ніж достатньо.